Усім доброго дня. За тиждень, що минув, понад 676 гектарів земель на загальну суму близько 399 мільйонів гривень повернуто у власність держави та територіальних громад. Саме такі результати роботи продемонстрували органи прокуратури Донецької, Дніпропетровської, Житомирської, Київської, Херсонської, Хмельницької, Чернівецької областей та міста Києва. Представники сторони публічного обвинувачення відстояли в судах рішення по землях промисловості, лісового фонду, рекреаційного та сільськогосподарського призначення, комунальної та державної власності. Також за останні 7 днів на підтримку позиції прокуратури були ухвалені та виконані судові рішення про повернення державі та територіальним громадам майна та коштів на суму понад 107 мільйонів гривень. Зокрема, це стосувалося попередження незаконного витрачання бюджетних коштів, оренди землі, повернення комунального майна та погашення заборгованості по заробітній платі. У цій сфері зі своїми обов'язками прекрасно впоралися представники прокуратур Вінницької, Полтавської, Харківської, Хмельницької, Черкаської областей та міста Києва. Вперше за останні півроку маємо мінімальну кількість задокументованих фактів отримання неправомірної вигоди. Це дві особи – працівник комунального органу з реєстрації майна та спеціаліст Державного лісового агентства України. Відповідно, просили за свої так звані послуги 6 тисяч доларів США та 10 тисяч гривень. Всього з початку цього року прокуратурою задокументовано 6560 випадків хабарництва та інших корупційних злочинів. 2210 з них у вигляді обвинувальних актів передано до суду, і 516 осіб вже отримали судові вироки.